ми приймаємо рішення, що ми розлучаємося, все. І проходить десь місяць, і я зустрічаю одного чоловіка. 20 років шлюбу, ну невже така ситуація могла його зруйнувати? Мені каже чоловік, ми їдемо туди в будинок. Я кажу, ні, я ліпше під ракетами загину, ніж моя нога переступить цей будинок. Той чоловік, який зустрівся в вашому житті, він залишився в вашому житті? Мені ж зробили пропозицію. Я спочатку погодилася, а потім втрутилася моя подруга в наші відносини. Вона закрутила з ним роман? Це була така біль. Я її по цей день відчуваю. Вона почала мене шантажувати, що вона якісь оголені фото викласть, якщо я рота свого відкрию проти неї десь. Ви їм зробили стільки всього добра, що Світлані, що Геннадію. Ми тобі даємо 2 місяці на роздуми. Тебе не буде не тільки на музичній платформі, а не буде в усьому шоу-бізі. Він бере і шантажує, каже, якщо ти мені не заплатиш $5000, я тебе виріжу з ефіра. Очі в очі з Марічкою. Ви на ютуб-каналі Марічки Довбенко, і сьогодні ми зустрічаємося із жінкою, яка дуже багато всього пройшла у житті. Але в очах багатьох вона довго виглядала просто щасливою дружиною мільярдера. Камалія, я дуже рада вас бачити. І це навзаєм. Доброго дня. Я сказала, що ви пройшли дуже багато всього у житті, починаючи від батька, який піднімав на вас руку, до онкології, клінічної смерті, яку ви пережили. Ви сьогодні вже більше не дружина мільярдера, але ви співачка, якою були ще задовго до одруження із Захуром. Так, але мало хто цього знає. Всі чомусь пам'ятають тільки з того часу, як я одружилася з Захуром. Коли ви дивитеся сьогодні на себе в дзеркало, кого ви бачите? Сильну жінку. Сильну жінку, котра, незважаючи на всі обставини, не зламалася, як та птиця Фенікс, піднялася і летить далі, високо. Я тут хочу вам тільки поаплодувати. Я запрошую наших глядачів писати коментарі, ставити лайк і, друзі, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. А у нас бліц. За якою річчю із розкішного життя ви найбільше скучаєте зараз? Це дуже багато речей. Це Дякую. гучні, класні вечірки з друзями, з рідними. Це спокійне засинання вночі, ввечері. Це повноцінний сон. Звісно, це багато людей, котрі поїхали з України. Багато моїх знайомих, друзів, рідних. Ми зараз тут у вас вдома, і тут багато простору, і я бачила грядок декілька, там полуниця, томати, і мені розказували, що ви все це дуже любите. А що із речей по дому ви ні за що не будете робити? Я не люблю прибирати. Я так наприбиралася, наготувалася за 26 років свого життя, тому що мама моя працювала, тато працював. І я з дитинства мене завжди привчали, що треба зберігати чистоту в домі, в квартирі. І відповідала я за це все. Мені давали завдання, я після школи приходила, починала прибирання. І ще мама тумаків получала від мами. Ну як тумаків? Тобто виговори такі, типа, а що це там, оце там, що це за пиль там залишилася. І от прибирати я не дуже люблю. Але іноді приходиться. Багате, але коротке життя чи бідне, але довге? Що б ви обрали? Уф. І не то, і не то. Але треба. Що все ж таки важливіше? Нехай буде багато, але коротке. Люди чи коні? Хто у вас викликає більше співчуття? Коні. Коні, тому що людина, вона має руки, має ноги, має рота, може висловити свою думку, може за себе постояти. А це тварини.
Це тварини, котрі дуже залежать від людей. Ми завжди у відповіді, за кого ми привчили. 100%. Усі тваринки домашні, усі, хто від нас залежить, звісно, від наших дій залежить їхнє життя. На моєму прикладі в житті дуже багато людей, я їм робила добро, а вони мені зробили дуже велике зло. Кінь, якщо він тебе знає, якщо він тебе любить, він ніколи так просто тобі нічого не зробить. То коней у вас особлива любов. Так, це енергетика така дуже особлива, де я відновлююсь. Це навіть можна назвати, є таке поняття, як іпотерапія. Так. Тому я просто навіть сама, я спортсмен, професійний спортсмен. У мене перший розряд по кінному спорту. Якщо б не почалася війна, я вже була майстром спорту. У мене дуже багато кубків, золотих медалей. Тому це хобі, котре переросло також в таке професіоналізм теж. Але ж таки я помічаю, що я заходжу на конюшню, і в цей момент все, що було там, мене не бентежить. От як тільки приступила нога конюшні, все. Я про все забуваю. Всі проблеми, всі негаразди, всі сварки, всі якісь там, не знаю, проблеми. Я не знаю, як це відбувається. От поки я там знаходжуся, я ні про що не думаю. Чи згодились б ви вдруге на шлюб із мільярдером? Я не знаю, це дуже важке питання. Того я його хочу поставити. Так, але коли вже діти виростуть, напевно. Скільки Захур вклав у Камалію як артистку? Не знаю. Багато. З ким із українських артистів ви б ніколи не вийшли на одну сцену? З Єною Вітером. Ми про це поговоримо. Найвідоміша людина, для якої ви виступали? Я не хочу називати його ім'я. Це хтось із президентів Так. України? Ні. Чи виступили б ви перед Путіним за $1 мільйон для ЗСУ? О, Боже. О, Боже. $1 мільйон – це не що для ЗСУ. Добре, а за $10 мільйонів для ЗСУ? Ні. А за скільки? Тільки за те, щоб він забрав всі свої війська, підписав мирну угоду і сплатив всі репарації українцям. Якби можна було змінити одне рішення у вашому житті, яке рішення ви б змінили? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже важке питання. Я навіть не знаю. Багато є таких моментів, як от на сьогодні, їх розглядаючи, я б поступила трошки по-інакше. У мене таке є прислів'я від моєї прабабусі, котра лікувала людей, до речі. Все, що не робиться в житті, робиться найкраще. Ми з вами познайомилися на одному із світських заходів нещодавно. Це був прийом італійського посла. І ви там були зі своїм уже екс-чоловіком, і у мене промайнула думка, невже ви знову разом із Захуром? Та ми усюди ходимо, нас запрошують, і ми йдемо. То ви 20 років були на публіці разом в статусі чоловіка і дружини, а зараз ви вже в іншому статусі. Як ви себе почуваєте вже в таких ролях? Більш вільніше. В чому? Більш на себе полагаюся. Нічого майже не змінилося, скажімо так. Угу. Ми також виховуємо своїх дітей. Так само живемо під одним дахом, тільки, постіль нема. Угу. І все. У нас просто кардинально помінялися на інший формат, перебудувалися наші відносини.
Що От і все. змінилося, крім постілі? Захур мене не запитує, там, коли я приїду, коли прийду, там, де була. Я його не питаю про це. От ви сказали, що ви вільнішою себе відчуваєте. От, тобто ви відчули більше як ковток свіжого повітря, свободу. Ну, мені важче, звісно, тому що я сама тепер приймаю рішення. Ага. Якщо я раніше радилася з Захуром, тобто навіть і по творчим якимось питанням, то сьогодні я приймаю рішення сама, я набираю сама команду. Тобто дуже багато чого я роблю сама. Сама шукаю спонсорів, сама підбираю собі колектив. Колись ви могли за це все не хвилюватися і проявляти себе суто як творча одиниця. Зараз треба рахувати кожну копійку. Так. Так, звісно. Де ще думати, де підзаробити. Як думати, як зробити там, де знайти якісь кошти на той проєкт. Тобто тут вже я сама собі хазяйка. Так, можу прийти до Захура за порадою, скажімо, але я вчуся, скажімо, як і до Захура я робила все сама і своїм колективом з мамою. Тобто зараз те ж саме. Але 20 років ви вже відчули це. Кожна жінка що ж хоче? Щоб десь там були сильне чоловіче плече, об яке можна спертися. І коли ти вже на нього спираєшся, відчуваєш якесь полегшення. А потім, коли цього плеча вже немає, чи все ж таки плече залишилося? Ні, все ж таки, дивіться, я така людина, котра не прийду до Захура і там не скажу там, якийсь там лишній раз щось з нього попросити, щось з нього запитати. Це вже коли в мене вже таке вирішальне щось, прямо от треба дуже порада якась, треба якась така допомога. Тоді я тільки вже піду і попрошу допомоги. А так все ж таки, я ж дівчинка, це ж горда. Я намагаюся полягатись на себе. А він вам якось пропонує зараз допомогу? Ти можна до мене звертатися в будь-які моменти? Чи як ви вирішили ось ці моменти після розлучення? Ні, він мені сказав так, от в тебе є якась своя частина фінансів, так? Якась частка від нашого там бізнесу, а решта, як хочеш, так і сама заробляй. Ось прилетіло, це наша спільна біль. Прилетіло в наш бізнес сімейний. Це наша біль. Звісно, я цікавлюся, що відбувається, як весь цей процес йде, він мені ділиться, я його запитую. Тобто ми вночі, коли нам прилетів перший приліт, був 14 травня, 3 ракети прилетіло в 3:30 ранку, нам зателефонували, ми з ним бігом одягатися, бігом туди на об'єкт їхати, і нам телефонують військові, зараз буду ще. Зараз не їдьте, ми усіх попередили своїх і працівників, завдяки тому, що нас попередили, немає жертв. Були поранені люди, але котрі якраз приїхали на об'єкти, хто був вночі там, але вони вже були готові до цього. І дякуючи Богу, що всі залишилися живі, і ми туди не поїхали. Збитки на $80 мільйонів. Так. Я так розумію, це ваш спільний бізнес? Це сімейний, звісно. А як ви вирішили фінансові питання під час розлучення? От у вас є чітко, що ви поділили? В мене є там якийсь відсоток, котрий я получаю на карту від Захура щомісяця. І все. І все? І все. Тобто, почекайте, все нажите майно під час шлюбу, це ж спільне майно. Ви йому все віддали? Я не робила за нічого. Я вважаю, що в мене все ще попереду. Головне, що діти
Я знаю, що це дітям залишиться. Ви задоволені тим, як це завершилось? Бо все ж таки ви віддали 20 років свого життя, своєї молодості. Ні, звісно, не задоволення. Але я думаю, що Захур не залишить, він не така людина, котра залишить мене ні з чим. Я думаю, що є і заповіт, і є якась, він дуже благородна людина. Тому я не думаю, що я піду на вулицю. Ваш шлюб, він виглядав, Боже, таким міцним, Камалія. Що, він не витримав, виявляється, війну тоді? Так, я думаю, що всі ми психологічно травмовані. І тут пішла коса на камінь, ще моя ненависть до русських, і його донька, котра в Англії, в нас і так не було, як в неї не було спочатку приязні до мене. Хоча я не знаю, чим я перед нею завинила, тому що я не уводила її батька з сім'ї. Тобто він з її мамою був розлучений 8 вже років до мене. Тобто я холостого чоловіка зустріла. Чому в неї була така неприязнь до мене, я не знаю. Чому вона не хотіла сприймати. Навіть коли ми в побудований Захуром дім в Лондоні приїздили, вона там жила, мешкала, вона поставила умови, щоб ні її мами, чоловіка нового не було, ноги там, ні Захура нової дружини не було. І тому ми завжди, коли приїздили в Лондон, ми знімали готель. Але війна – це все ж таки такі інші умови. Коли я, звісно, почула, що їдемо до Лондона, не до Польщі, я думала, ми до Польщі поїдемо, там нам навіть друзі знайшли апартаменти дуже класні, там і логістика була чудова, там і 15 хвилин до школи, і 15 хвилин до конюшні, і 15 хвилин до гімнастики. Всім цим займалися мої діти. І до музичної школи. Тобто дуже класно було розташування. Ми могли поїхати і в Дубаї, у нас там квартира. І дім, і квартира є. Чому він вирішив в останній момент, що ми їдемо в Лондон, в цей будинок їдемо? Типу Таня покликала. Я коли почула, розумієте мене, моя гордість. Коли я знаю, що мене там не хотіли бачити, казали, щоб ноги мої там не було. І тут мені каже чоловік, ми їдемо туди в будинок. Я кажу, ні, я ліпше під ракетами загину, ніж моя нога переступить цей будинок. Але ви поїхали? Вже в березні я поїхала. Я поїхала в березні, тому що мені не було куди діватися. Мої діти там. І вони плачуть трубку в телефон, благають, мама, будь ласочка, повернись. Приїдь, ми сумуємо за тобою, ми сумуємо, хочемо тебе бачити. Ми не хочемо, щоб ти загинула. І я беру і їду туди через силу, через всі свої гордість, там, через все. Але дочка Захура вас не прийняла. Формально прийняла? Вона формально прийняла, але постійно. Тобто, дві хазяйки на кухні. Це постійні були якісь там перипетії. Постійно в чомусь мене звинувачували. То я не так багато порошка в стиралку залила. То я ще не то, то я неправильно там що щось. То речі я постійно... А в нас там були і біженці ще ж покликали. І біженці були. І вся Захура родина, котра мешкала тут, в Україні. І постійно були ці стички. І вже дійшло до того, що я вже Захуру кажу, Захур, будь ласка, чи ми забираємося звідси, чи я не відповідаю за себе. Я більш так не можу. І вона мене звинувачувала, що кукушка кинула там своїх дітей. А в мене що було? Ми ж приїхали, я ж не сиділа на місці. Я ж по всій Європі їздила з благодійними концертами. Ми ж дуже багато назбирали коштів. Ми побудували в Німеччині 2 гуртожитка для наших переселенців. Я їздила до Пакистану, співала перед президентом, перед всіми,
переконувала їх, що треба допомагати Україні, тому що вони ж співпрацювали із Росією, з Україною, розумієте? От. І якраз був цей вирішальний момент, коли треба було переконати, що чому Пакистан повинен допомагати Україні. І цю дуже важливу роль зіграла я і Захур. Ви навіть не уявляєте, яку ми допомогу отримали звідти. Це зброя була. Можна я не буду казати? Ну, яка ми не будемо казати, можемо, але я розумію, що це була важлива по нас і зброя. так вже прилітає, дякую вам. У мене діти. Я не хочу нічого казати. Ми будемо про це казати вже в мирні часи. І я приїхала всю Європу. Уявіть собі, якщо я тільки в Бельгії за один вечір свій благодійний зібрала 7 мільйонів гривень. За один вечір. І ми працювали на пару. Я своєю творчістю, своїм ім'ям, Захур своїм впливом і зв'язками, звісно. Ми просто розругалися вже в червні 22-го року, того ж року. Буквально там 2 місяці, що я провела в цьому будинку. Більше я не змогла. І я сказала, що все, моєї ноги більш тут не буде. Я зібрала речі і поїхала зворотньо до Києва. І мені дуже було важко, звісно. І я кожні 3 тижні, тобто 3 тижні тут працюю, їжджу благодійні концерти даю, їжджу до військових. Була навіть в тих точках, де дуже гаряче. Їжджу до дітей, котрі втратили своїх батьків, їжджу до шпиталей, їжджу по різним таким благодійні концерти даю. І потім знов їду. На 2 тижні їду до дітей своїх, знов повертаюся, знов діти. Вони почали перше, коли вони заявили, а от мама ж живе в Києві, Захур не пускав їх. І вони вперше приїхали восени 22-го року, коли мені вручали орден княгині Ольги. І от вони приїхали перше. І потім вони приїхали, коли блекаут перший був взимку. З 22 на 23. І потім на всі канікули вони, куди поїдемо? В Україну! Тільки канікули починалися в Лондоні. В Україну поїдемо. І як вони тут, коли повітряні тривоги, як вони реагують, діти? От нещодавно дуже Мірабела злякалася, тому що вона побачила у вікні якраз вогнище, дуже, полум'я таке, дуже близько збили. І, звісно, бояться. Але коли там ми дивимося, що ракети летять, у нас програма, ми дивимося, де вони летять, як летять, і що. Звісно, коли дуже велика атака, ми всі спускаємося в більш-менш безпечне місце. А коли дрони, ми спимо. Далі продовжуємо спати. Я так недавно спала, і у мене приліт відбувся по ЖК. У нас тут теж був. У вас тут теж був Але мені пощастило, тоді діти ще в Лондоні вчилися, це рік тому був взимку, 1,5 роки вже, можна. Ще нема 1,5 роки. Осколковий приліт був від ракети, і в нас це все скло посипалося, повністю все було в склі. І це просто, я тільки поїхала, в мене у дітей почалися канікули, тільки приїжджаю на ранок, телефон, що відео, фото, що тут коїться, от так. І це добре, що нікого не було вдома, так би посікло б, тому що ви просто не уявляєте, як воно все, це, з якою воно силою все летіло. Через весь хол, через всю залу, аж до інших просто дверей. Камалія, ви зібрали речі, поїхали із Лондона, з того будинку, де неприємно вам було жити під одним дахом із дочкою Захура. Але чому все ж таки ви прийняли рішення розлучитися? Чому просто не поїхали до Києва і жили б отак на різні, як багато українських сімей зараз Ви знаєте, живуть? в мене вже був тригер. У мене вже була настільки нервова система просто на такому перевантаженні. Коли вони приїхали взимку, діти на канікули, і почалися дуже великі обстріли і блекаут,
Захур каже, давай поїхали в Трускавець. Заберемо, поїдемо в Трускавець. Ми поїхали перед Новим роком, це було. І щось якась така розмова була. А в мене Таня це вже трієр, все. І мої малі, в них отакі волосся довгі були, розкішні просто. І мені діти кажуть, нам Таня сказала, що коли ми повернемося з канікул, вона нам підріже волосся. І в мене так... Я повертаюсь до Захура, і я запитую Захура, а я не зрозуміла, що мами немає? Чому Таня приймає і чому ви приймаєте без мене рішення? На що він мені жорстко так відповідає? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти хочеш, що ти добиваєшся, типа? Щоб я Таню кинув? Так я ліпше з тобою розведуся, ніж Таню кину. На мене як кушат кип'ятка, потім холодної води. Я відчула себе просто непотрібною. Не дружиною, не мамою, не коханою дружиною, ніким. Просто ніким. Я просто взяла отаку пляшку віскі і пішла в підвал. Там набухалася. Я пам'ятаю, що я телефонувала. Перший, хто був, це отчим. Я йому зателефонувала, і всю цю душу виливала йому всю цю біль. А після чого, я йому, звісно, сказала, розлучаємось, добре. Він погодився зразу? Захур погодився зразу? Так. Так в нього жаліє, так проти розлучення. Він проти вже на примирення, а я вже не хотіла. Потім я вже не хотіла. Давай забудемо все, пробачимо все один одному, я був неправ, і все, але вже я не хотіла. Але 20 років шлюбу, невже така ситуація могла його зруйнувати? Ви не думаєте, що, можливо, все ж таки треба було десь переступити через себе і врятувати шлюб? А як повага до себе? А як твої кордони? Якщо це було б інший раз. І третій, четвертий, п'ятий. Ви вважаєте, що це така незворотня була ситуація, що ніяке вибачення тут вам... Там вже була незворотня ситуація, так виходить, що якраз вони поїхали до Лондона, ми приймаємо рішення, що ми розлучаємося, все. І проходить десь місяць, і я зустрічаю одного чоловіка. Угу. І я подумала, що це доля. І знаєте, коли ти розбита, коли в тебе ти відчуваєш таку непотрібність, як я вам сказала, так? Що 20 років, і ти ніхто. І тут тебе така увага, квіти кожного дня, якась підтримка. Знаєте, чоловік молодший трохи за мене. Теж такий, непростий, не мільйонер, там супер якийсь там, але ж дуже перспективний. Симпатичний, якраз мого смаку, темненький такий, хоча українець. Ти починаєш закохуватися, тобто там тебе знищили, не те, що обезцінили, виходить, а тут тебе, преподносять. То, що і кожна жінка потребує. Я знов почала себе відчувати такою, знаєте, в романтиці. Такої, в піднесенні. І коли вже Захур мені запропонував, пробачити, коли ми вже, все. А я ще тільки починала, спілкуватися, да, там. Я вже не хотіла. Я вже подумала, може, от так воно потрібно. Вже пройшло декілька років. Зараз ви вважаєте, що це був? Більше 3,5 роки пройшло. Той чоловік, який зустрівся в вашому житті, він залишився в вашому житті чи ні? Ми спілкуємося.
Тоді ви були в стані, що ви закохана, а зараз в якому стані? Я закрилася. М. Я зараз закрилася від всіх чоловіків. Так, він мені подобається, але мені ж зробили пропозицію. Після розлучення із Захуром? Так, вже ото кліп ніжно. Пам'ятаєте? Так. Буду тебе міцно, міцно тримати, ніжно, ніжно співати, вічно, вічно кохати тебе. Я спочатку погодилася, а потім подумала і сказала, що ні. Ну, я просто побачила, що він дуже ревнивий і такий собственник. Мгм. Мужчина, чоловік, дуже, тобто він дуже ревнував до дітей, до Захура. Мгм. І я зрозуміла, що якщо я одружуся, то я не буду бачити своїх дітей нормально. Я не зможу їх виховувати, приділяти їм час. На що я була згодна, це як гостьовий брак. Але він був не згоден. Йому треба мене 24/7, щоб я була поруч. Тобто, ну, і в нас пішли от такі непорозуміння. Ще й втрутилася моя подруга в наші відносини. Ваша подруга, ту, яку ви назвали змією? Так. Ви опублікували пост про те, що у вас є подруга змія, яку ви пригріли і яка вас вкусила. Я так розумію, що мова йшла про якусь зраду. Я людина відкрита. Я дуже люблю своїх друзів. Мені завжди хочеться всім допомогти. Завжди. Оце мене і, скажімо, дуже часто дуже б'є сильно. Ну, ви з нею дружили скільки? 20 років. 20 років. Біля 20 років. Я не підраховувала точно, але давайте порахуємо. В цьому році 15 років було Юні. Ми вперше не взяли в медіатек екрани. Медіатек – це оце ваша подруга, її Це ім'я Світлана Голинська. Світлана Голинська – це власниця рент-компанії Медіатек, котрі дають екрани на сцену. Коли вона ще починала свою кар'єру, ще дівчинкою була, скажімо, вона спочатку з моєю мамою познайомилася, почала дружити. Моя мама водила її на різні івенти, знайомилася з людьми. Потім познайомила мене, познайомила Захура з нашою сім'єю. Ми почали спілкуватися. Ми дружимо, один одному допомагаємо. І на всі мої благодійні концерти, на просто концерти, вечора, на дні народження ми завжди брали у неї апаратуру. На всі дні народження, мої дні народження, Захура дні народження, дітей дні народження. Ми всі разом відмічали. Що сталося між вами і Світланою Голинською? Вона знала історію з цим моїм бойфрендом, прихильником. І вона мені казала, от, навіщо він тобі такий потрібен? Оце вся історія, рівнівий, все, заблокуй його. А він що робив? Він доходила до того, що він, бувало, вночі телефонував. Ну, такий ревнивий. Так. Так, і, звісно, будив моїх дітей. І, звісно, мені це не подобалося. І вона мені каже, заблокуй його. Нічого, в мене була така історія в житті, теж такі були відносини. Я потім для себе прийняла рішення, його заблокувала. І пройшов так, буде важко, а потім нормально. Ми навіть через рік там зустрілися на якійсь спільній вечірці, і навіть спілкувалися, все нормально, все це, треба прийняти рішення, треба його, все. Потім вона мені каже, я повернулася в Україну, але мені сина нема з ким залишити в Іспанії. От якщо б ти поговорила з Захуром, я б відновила свій бізнес би, але сина не можу залишити, і в Україну не можу забрати, тому що йому вже 16 років вже підходить, там все. Я б його може, Захур би взяв над ним, підписав би паперу шефство над ним. Тому що в Лондон в Британію ти просто так не попадеш. Ага. Навіть переселенцям. Треба спонсор. Угу. Хто за тебе поручительство візьме? Я говорю, добре, я поговорила з Захуром. Захур взяв.
підписав, значить, все, взяв з шефства. Він зараз, її син вчиться в Лондоні. Потім вона мені каже, слухай, ну я ж повертаюсь в Україну. У мене там нічого нема, ні машини зараз, ні цей, зараз треба все, з фінансами проблеми і все. Я знаю, в тебе є друг такий, на цього мого бойфренда. Він може вирішити це питання, мені допомогти. І я даю телефон його, ну, без задньої зовсім думки. Йому телефоную, кажу, приїде моя подружка з Іспанії, повертається. Угу. От, в неї така ситуація, допоможи їй, будь ласка. І що ви думаєте? Вона закрутила з ним роман? Я не знаю. З того, що ви мені показували в повідомленнях, то вона вам чітко каже, що в неї з ним стосунки. Так. А спочатку вона віднеківалась. Я, друзі, це бачила, ми просто не будемо показувати особисту переписку, тому що згідно з законодавством цього не можна буде робити, але я на власні очі це бачила. Розвивається історія так. Вона їде до України. Потім я знову це бішуся, тому що через ці, знов ми посварилися, через ревнощі його, через це. Вона ж мені каже, заблокуй його нафіг це. От. Я ж думаю, рекомендації подруги. Вона мені теж розповідає таку історію, що в неї такі були хворі стосунки. Але все потім нормально, от вона собі прийняла рішення, там все. Я думаю, ну, для профілактики заблокую. Мені телефонують мої друзі, спільні друзі, там, знайомі. А ти знаєш, що Світочка з твоїм прихильником, другом, поїхала в Одесу вдвох. Я їй телефоную, вона не бере трубку, не бере. Потім я їй пишу. Світа, а скажи мені, будь ласка, чому ти моя подруга? Я нічого не знаю, дізнаюся від інших людей. Як це розуміти? В тебе якісь з ним відносини? Вона пише, да, відносини, бізнес. Потім я починаю з ним через певний період, він мене знаходить, все ж таки, знаходить з інших телефонів, бо він в мене заблокований. Починає казати, що він без мене не може, він мене кохає, він там все. Я кажу, я не розумію, що відбувається. Угу. От вона до мене там цей. Я їй допоміг, там так, з людьми, там познайомив, там то. Я зараз ложуся на операцію в Одесі. А от, я хочу, щоб тебе почути, тому що операція складна буде, я хочу тебе почути. Я не піду без твого голосу на операцію. Потім вона виставляє через певний період часу квіти на столі, сніданок, його улюблені. Це вже виписка з лікарні. Я не змогла поїхати там провідати, тому що у мене свої певні обставини. Я не змогла поїхати провідати. Я йому пояснила, він дуже образився, що я не провідала, не поїхала. Поїхала провідати ваша подруга. Вона поїхала провідала. Як нормальна подруга поступила? Ой, позвонила б я тут у нього. Тут привіт, туди-сюди. А вона що робить? Вона виставляє квіти, ранок, мрії збуваються, отель Моцарт, розкішний сніданок. І лежать квіти, букет квітів на столі. Я телефоную другу своєму. Я кажу, а що вона робить у Моцарті? А він там робив, там є Моцарт-отель і поруч клініка. А він каже, а вона, тут не при чому, вона просто провідати приїхала. І я починаю розуміти, що мене просто дурять. Думали, що вона дурить, правильно? Чи як? Чи ви в ньому Я думала, сумнівались? що обидва. Ага. Я думала, що обидва. Угу. Вона мені нічого не пояснює. Я намагаюся їй написати, а я заблокована. Угу. Вона мене тут же заблокувала. Я плачу, ридаю всю ніч. І в мене з'являється цей пост про подругу, змію, зрада.
Яка була її реакція? Вона до вас подзвонила одразу? Ні, не вона мені зателефонувала. Зателефонував Гена Вітер. І каже мені: слухай, ти знаєш, як я відношуся до Свєти? Ти знаєш, що я за неї буду горою? Ми вимагаємо публічних вибачень перед нею. А якщо ти не вибачишся, ми тобі даємо 2 місяці на роздуми. Тебе не буде не тільки на музичній платформі, а не буде в усьому шоу-бізі. А до цього, ще рік тому, 24-й рік, вона в мене відпочиває в Іспанії, в нашому сімейному домі. Ми відмічаємо день народження і сину, все. І дзвонить Гена Вітер. І Гена плачеться. В мене повістка прийшла. А в мене ж такі хвороби, туди-сюди. І це що мені робить? Камаля, в тебе немає ніяких знайомих, щоб якось це все порішати, щоб це... Я кажу: Єн, я не знаю, кажу, я тобі дам телефон людини. Далі ви самі. Якщо в тебе там якісь хвороби і проче, все щось, кажу, він тобі порекомендує, дасть там щось, коротше. Я кажу, я дам телефон, я вас познайомлю, зателефоную цьому чоловікові і далі ви самі. Потім він каже мені: горить платформа, немає спонсорів, напевно не буде, а я повинна була виступати на платформі. Музична платформа. Продюсером якої Гена Вітер. Так. Виступає. Ой, напевно, не буде платформи, не можу знайти спонсорів, рекламодавців, напевно, не буде, буду закривати я проєкт. Камаля, подумай, може в тебе якісь там є знайомі, друзі, фірми. Я всіх прошу своїх друзів-артистів підключитися, допомогти мені. Я ж звертаюся до своїх друзів, мої спонсори, котрі підтримували мої благодійні поїздки. Декілька моїх благодійних поїздків. Це Азнаурі. Пропоную Азнаурі, кажу: дивись, може тобі ти ще не працювали ви в такому форматі? Спробуй, я вас познайомлю, а ви вже там домовляйтеся. Мені Гена співав, що я буду в кожній платформі, в кожному цьому, генеральний спонсор. Я тільки знаю, що за одну платформу він $75 000 запросив у спонсора. Ви йому привели дуже багато грошей в проект. Так, музичну платформу. Музичну платформу. І потім він мені телефонує і каже навесні вже. Я кажу, ну що там? А мене ж балет, всі запитують, нам готувати новий номер, що там, які, треба шити і костюми, треба і готуватися. Я не можу до Гени дозвонитися. Я вже Свєті кажу: Свєта, говорю, а де, що, як? А Свєточка в курсі всього. Тому що вони друзі, вони навіть комусь кажуть, що вони чоловік і жінка. Хоча це не так. І тут я ж, Свєті. Свєта: ой, я не знаю, це ви вирішуєте. Я говорю, почекай. Я його познайомила зі своїми друзями. Я привела йому генерального спонсора. Генерального спонсора, котрий йому повністю врятував ці всі платформи. Потім Гена вже мені телефонує і каже: ой, ми там не домовилися на весняну, може він буде спонсорувати літню, тому на весняну ні, на літню. Ого, де фінансують Так. ту платформу, там і буде Камалія. Де не фінансують, там Камалії не буде. Так розумієте, він цінники артистам різні цінники називає. Одним чомусь я знаю дівчину одну. Я не хочу називати імена, але там 10 брали за її виступ. Іншим називають 3. Ще іншим називають 5. Ще іншим називають 7. Співачка Солоха заявила. Головний продюсер музичної платформи, якого звати Геннадій Вітер, він вимагає гроші з артистів. З мене вимагали гроші. Ви її підтримали. Солоху, він же ж кличе виступити, нічого не платити, просто виступити.
Вона готує номер, вона виступає, а потім вже після виступу він їй каже, що він щось там в нього горить, не продав якесь рекламне одне місце, і в нього не вистачає коштів, слухай, заплати $5000. А вона каже, а чому я повинна платити? Я достойна артистка, в мене є своя аудиторія, і велика аудиторія. Якщо б я знала, ти мені спочатку перед цим всім сказав, що я маю платити $5000, тоді б я, звісно, я ні за що не плачу. Чому я повинна платити? Я що, починаюча якась, мене ніхто не знає. Він просто кидає людей. І він бере і шантажує, каже, якщо ти мені не заплатиш $5000, я тебе виріжу з ефіра. Ага. І він їй вирізав з ефіра. І тут теж він так же нає. Розумієте? Я йому привожу, я йому даю контакти, я спасаю його життя. Ще неізвісно, де б він там, на якому нулі він був би. Він не пішов служити. То я думаю, що він не контакти пішов. ті Я думаю, допомогли. що які- треба ВЛК йому зробити повторне. Я публічно хочу запитати, пане Геннадію Вітер, як ви визначаєте, хто з артистів має платити, хто ні? Скільки платиться? І головне, куди йдуть ці кошти? Ви кажете, що це Комерційний проект, але комерційний проект – це коли є чітко внесок, якийсь, Внесок. який є всіх прозорий. однаковий, Так, і всі прозорий, це розуміють. І платяться податки з цього внеска. Він мене викреслює, каже, не буде тебе на весенній платформі, бо вони мене не домовилися за Знаурі. Він там якусь йому безосновну ціну назвав, що тот відмовився. Угу. Потім він мені дзвонить і каже, все, ми домовилися, ти в літній. Я готуюся літню платформу, а потім він мене не телефонує, не перетелефонує, нічого зовсім. Я йому пишу, я бачу, що йде анонси, мене ніде нема в рекламах. Мене навіть не було в рекламах, і коли я йому Азнаурі привела, в осінній не було рекламі, в анонсі ніде, що буде Камалія. Ні в осінній, ні в зимовій не було в рекламі. Ви їм зробили стільки всього добра, що Світлані, що Геннадію допомогли. Я не уявляю, що ви відчували в цей момент. Це була така біль. Я її по цей день відчуваю. Ви знаєте, я б не сприйняла це як предательство, да? Ну, це зрада. Якщо б мені подруга сказала, отак трапилося. Вибач, в нас там кохання загорілося. Чи якщо він мені признався, що тут зробиш? Насильно мил не будеш. Але ж він мене шукає усюди, з квітами приїжджає, вишукує мене по локаціям, надсилає мені квіти. Це все неправда, це вона за мною бігає. Ну і вона вас почала шантажувати після того, як ви виклали Так. пост. Ви чули цю смс? Де Дуже- вона почала мене шантажувати, що вона якісь оголені фото викласть, якщо я рота свого відкрию проти неї десь. Я з цим можу піти сьогодні і заявити, і 7 років їй світить. Якщо якісь виявляються, зараз є вже закон цей, якщо якісь інтимні чи оголені фото, ти когось викладеш, чи щось такого місту, а ми тепер знаємо, якщо якісь фото з'являться в інтернеті, до кого треба йти і претензії. І вже навіть я поліції зверталася і казала. Але поки що заяву не подавала. Ви зможете її пробачити колись? Не зможете. Ні. Навіть якщо вона попросить це пробачення. Ні, людина не міняється. Вона це зробить вимушено. Я її пробачу так. Пробачу. Іди з Богом. Але спілкування вже такого і дружби ніколи не буде. Скільки ви свого здоров'я витратили на всю цю історію? А у вас зі здоров'ям були завжди багато труднощів. Звісно, у мене Камалі. онкологія. Дякуючи Богу, що вчасно просто помітили. Тільки почала пускати метастази. Тільки почала. Вас пластика грудей врятувала, по суті, від раку, бо ви пішли і перевірилися. Хотіла зробити. І, до речі, це був 2020 рік, в травні.
Напередодні свого дня народження я проходжу обстеження, бо хотіла зробити собі пластику грудей. В мене нічого, все чисто. Ми запланували на осінь операцію. Я під душем, коли милася, я нащупала таку, як фасоліна. В мене її не було. І вона з'їмилася отак от. От просто. І кажу своєму хірургу, кажу, знаєте, в мене отут от якась гулька. Він, знаєш, каже, давай, щоб було спокійніше нам усім, йди, зроби МРТ з контрасту. Я пішла з Піженка, і мені телефонують і кажуть, у вас онкологія. Поки вони мене готували, там 10 днів готували до операції, я проходила до обстеження різні, там все. Вона вирісла в мене, вона була 1,5 сантиметра, за 10 днів 3 сантиметри. Дуже швидко прогресує. Карцинома. Угу. Гормонозалежна карцинома. Тобто це той рак, що з'їдає за 2 місяці. Це вона тільки почала розкривати свої корені, от якраз її вчасно забрали. Це чудо просто, вас дійсності врятував Бог. Я знаю, що він мене любить. Да, але дає багато випробувань, Багато випробувань, так, і на помилках своїх вчуся, і людям тепер вчуся так не довіряти, не розкривати свою душу. І подруги, до речі, отак от я почала тримати. Провели час, все. Мені нещодавно моя одна з подруг, теж, з котрою я багато років спілкуюся. А як у тебе справи, як тобі у тебе на особистому житті? Я кажу, можна я не хочу про це говорити? Хтось є? Я кажу, я не хочу про це говорити. Не питайте мене, є хтось в мене чи немає, з ким в мене відношення. Закохана я чи ні, не питайте, тому що я не відповім. Більше я не відповім. Нещодавно, Камалія, вас госпіталізували, були знову, ви опинилися в лікарні. Що сталося з вами? В народі це говорять непроходимость кишечника. Як, Непрохідність кишківника. Непрохідність кишківника. І в мене загострення ці відбуваються на нервовій почві. Угу. Коли я дуже сильно нервую, в мене починаються спазми, їжа не проходить, починається перитоніт, гнієння, оце все. От. І в мене це дуже сильні такі болі, в мене це як родові схватки. Настільки болючі. І в мене виходить, що 14 травня 2 атаки, в ніч і вранок 5 ракетами. Потім через 2 тижні ми тільки там все вбрали, своїми силами. Ніхто не допомагає. Державі це зовсім не потрібно. Хоча б запропонували якусь, роботників, щоб вивезти цей мусор. Тільки на мусорі ми багато мільйонів гривень потратили, щоб це вивезти. Тільки починаємо відновлення, навіть орендавці залишилися деякі з нами, сказали, ми будемо допомагати відновлюватися. І ми нікуди не підемо. З вами будемо. 2 тижні проходить і знов 2 ракети. Там ще все, що можна, все, що було живе, ще десь залишалося. Просто. А потім виходить, що я дізнаюся наступного дня, що в мене брат загинув на фронті. Вже в нього він 3-й раз пішов. Тобто я брата не могла врятувати і відмовити від служби. Я коли після 2-го поранення, після 2-ї контузії, в нього на спицях рука, на спицях нога, частина видалена печінка чи легені, там щось таке в нього було, тому що в нього ще кульове сквозне було поранення, дуже важке. Я його... Влітку я його вмовляю на весіллі з його рідної сестри. Я кажу, Сереж, будь ласка, ти з самого початку, він добровольцем пішов, ти з самого початку війни вже скільки разів тебе з того світа доставали. Будь ласочка, досить вже, залишся, може тут в тилу якось там працюють, чи ще щось. Ні, хто як не я. Мене чекають побратими.
Він пішов, навчився, значить, на керувальника безпілотниками. Він до цього був пулеметчиком і снайпером. От. І він пішов знову на фронт. І він загинув від вражеського дрона. Просто наздогнав його. То ви брата відмовляли, але ви самі, Камалія, ж хотіли укласти контракт з ЗСУ. Так. Вас Валерій Залужний відмовив. Так. Дякую. Як це відбулося? Ну, вже контракт лежав на столі. І мене викликали. Вже контракт лежав на столі. Я повинна була в цей день підписати. І вас викликає Валерій Залужний, і що каже? Так, я приїхала з командиром ССУ, з моїм командиром, котрим де повинна була бути, служити. І почали мені промивати мозки, що в мене діти по 8 років. Ну. От, що я і так багато роблю для країни, що я більше потрібна в тилу, ніж там. Каже, ти розумієш, діти без мами будуть рости. Тато вже в поважному віці, Захур вже в поважному віці, дітям по 8 років, ще й вони в Лондоні там. І каже, ти розумієш, що ти їх просто не будеш бачити? А якщо щось з тобою трапиться? Ти їй так багато допомагаєш, і так багато робиш. І в мене як прозріння таке, звісно, мої діти, котрих я боролася 10 років, я їх чекала. А в мене ще не боліло, тому що я тоді відчувала, це не було підтримки від Захура, травлення. І я відчувала, в мене була така, окрім того, що ненависть до орків і до всього руського, що я навіть на українській мові заговорила, мені вона не давалася ніяк, як я її не вчила. Боже, Я у вас не могла. прекрасна, у вас така чудова українська Ще мова. є суржик, ще є, в мене забуваються слова, але я до повномасштабного вторгнення стояв, коли я давала інтерв'ю, стояв філолог, і мені допомагав, ми робили стопи, робили там все. Тепер я вільно спілкуюся, бо в мене на цьому ПТСР якось так повернулося отам мозги, що воно в мене пішла мова. Тобто, може, те, що я новини слухала і засинала з новинами, а вони не на українській мові. А як ви зараз, до речі, ставитеся до людей, які все ще говорять російською мовою? Не перейшли? Нормально. Чесно скажучи, нормально. Тому що я просто по своїй мамі дивлюся. В цьому віці дуже важко вже, коли ти все життя розмовляв російською мовою, перейти. От. І в мене ще таке, знаєте, питання. А чому ми повинні теж віддавати цю мову? Це теж наша мова. Це теж наша мова. Київська Русь. Якщо ми будемо за мовами зараз ділити людей, я вам хочу сказати, 80% на фронті хлопців розмовляють російській мові. Мій брат розмовляв, котрий загинув, на російській мові. Він і на українській, хто до нього звертався на українській мові, він відповідав на українській, хто на російській, він на російській відповідав. Там хлопці, я їздила, я чула. Ті, котрі сьогодні, завдяки котрим ми сьогодні дишимо цим ще повітрям, і ми дишимо, і ми існуємо, і ми ще з вами тут сидимо живі, вони розмовляють на російській мові. 80% хлопців, котрі віддають своє життя. І знаєте, якщо чесно, спочатку в мене було все тригерило, так все. А потім, коли я подивилася правді в очі, і як це на все відбувається. І коли я бачу цих націоналістів, дійсно, знаєте, котрі б'ють себе в груди і кричать, ми на українській мові, там все, а самі ховаються і роблять такі речі, що продають гуманітарку, обкрадають. То в мене питання,
А при чому тут мова? Мова не робить тебе українцем, але мова важливий атрибут все ж таки. І ми маємо Так. переходити на Державна це. мова, Так. звісно, папери, телебачення. Але коли засуджують тебе, що ти там, наприклад, можеш десь в побуті спілкуватися, там, от проти цього травління. Я проти травління. Це має бути добровільний перехід. Якщо ще російські ракети тебе не спонукали добровільно перейти, це вже питання до людини. Але я погоджуюсь з вами, що старше покоління, для них це важко. Це дуже важко. Але ми маємо говорити про молоде покоління, молодь, яка А є вони ось вже це. будуть українську Так. мову знати. І вони і англійську будуть знати. І знаєте, якщо ти більше знаєш мов, тим більше ти людина. А як ми збираємося повертати собі Крим, там, цих людей, котрі також звикли розмовляти на російській мові? Ми Це повинні бути окремо толерантними велике- до них. велике, Вони так, питання. не винні в цьому. Вони не винні в тому, що так історично склалося, що в тих регіонах завбільш було все російською мовою. На жаль, так. Я згодна, що лунатиме повинна українська мова з усіх радіостанцій, з усіх телебачень, там, радіо, мовлення, папери, там все. Якщо ми не хочемо війни, треба бути толерантними один до одного. Все з часом прийде. Не можна змушувати та примушувати. Треба тільки любов'ю. Це як, знаєте, коли виховують тих же тварин. Я ж чим займаюсь, так? У мене дресаж, дресура, виїздка. Це дресування коней. Щоб вони танцювали, якісь елементи там робили. Це дуже кропітлива праця. Якщо ти будеш бити коня, він тебе колись вб'є. Задом відіб'є, ногою. Запам'ятає, що ти йому зробив пакість. Тільки через любов, тільки через терпіння і час можна прийти до гарного кінцевого результату. Переходячи вже так до завершення нашої розмови, яка сьогодні, мені здається, була максимально відвертою, і я вам дякую за це. Ви пройшли дуже багато випробувань у житті. Навіть ми не говорили тут про клінічну смерть, але ви розповідали це в інших інтерв'ю, і це вражаючий досвід. Ви сказали, що після цього ви вже не боїтеся смерті. Ні. Ви знаєте, мене дуже там хейтять, критикують там за фігуру, що я поправилася, набрала вагу. А ви, дорогесенькі мої, пройдіть цей шлях мій, коли я боролася за те, щоб стати мамою. Скільки в мене було гормональних процедур всіх, операцій. 2 викидні. 2 викидні. В мене видалені лімфатичні вузли. Багато лімфатичних вузлів. Я набрякаю. Сьогодні я можу важити, наприклад, 60 кілограмів, а завтра 64. І навпаки. Розумієте? Так. Плюс, хто мене бачить вживу, от я чому вирішила поїхати по всьому, проїхати Україні туром, чомусь мене так знімають, що я набагато ширша і більша в екрані. Тому що мене люди, коли от зараз на концертах бачать і в житті, ой, ви така струнка! А чому ви такі, вас показують такою, типу, великою на телеканалі, на екрані? Я говорю, я не знаю. Я не знаю. Не секрет, що вже всі знають, плюс 11 кілограмів камера додає. Це, звісно, і щось, чомусь я от не знаю. От чому так, не знаю. Ви прекрасно виглядаєте, насправді. Я думаю, глядачі це можуть написати в коментарях. Плюс в мене аутоімунний тиреоїдит. Це пролетів, проїхав, посидів багато, все, знов теж набрикаєш. Це просто капець якийсь. Вас нічого в житті не зламало, всі ці випробування? Чи є щось от зараз, що ви думаєте, вас могло б зламати, чи те, чого ви боїтеся? Чи таких речей вже не залишилось? Я навіть боюся казати. Для мене саме головне, щоб мої діти були живі, здорові. Захур, багато років, щоб прожила моя мама,
тато, мої близькі люди. От для мене це саме найголовніше. Саме найголовніше. І я кожен день молюся просто. Кожен вечір я молюся за те, щоб все було добре. Я бажаю, щоб Господь послав це. І я дякую вам дуже за цю відвертість, щирість. І я хочу зізнатися, що коли от я підходила до вас знайомитися, я дуже сумнівалася. Я думала, що, можливо, ви там така, як є такі артисти, такі трішки високомірні. Сильно такий артист падає в очах. А от ви, Камалія, ви дуже для мене особисто піднялися в очах. І я думаю, що глядачі такі самі мають відчуття. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам щиро дякую. Дякую вам. Дивіться Дякую. очима, а слухайте серцем. І зустрінемось скоро знову очі в очі. Очі в очі з Марічкою.